Шоста година ранку. Бійці вже на ногах чекають у терміналі аеропорту на свій літак. Через кілька годин їх зустрінуть в Литві. Роман Колдомасов пішов до АТО добровольцем. Пристав до 93-ї механізованої бригади. Під час обстрілу в районі Донецького аеропорту зламав руку. Каже, кістка в правиці вже зрослася. Проте відновилася кінцівка не повністю. Багато рухів нею Роман виконувати не може. Сподівається на допомогу литовських медиків. Врачі, в принципі, наші нічого не обіцяють. Практически восстановилась процентом на 70. Ну, хочется ее вылечить до конца, чтобы дальше или пойти воевать. Ну, а если война уже закончится к тому времени, просто, ну, не остаться инвалидом. Володимир Карпенко з 25-ї повітряно-десантної бригади. Він отримав контузію від вибухової хвилі під час боїв за Нижню Кринку. Бригада медиків на місці надала йому першу допомогу. Після травми хлопець залишався на бойових позиціях до відходу сил АТО. Потім був довгий і важкий курс реабілітації в дніпропетровських шпиталях. Тепер Володимир летить до Литви. Міновибухова травма – це таке діло, що вона може вилізти і через некоторі часи, і через 10, і через 20. Ну, до сих пор я відчуваю, що бувають у мене спазми в голові, спазми в візках особливо з'являються. Десь так раз в 3 дні відчувається така різка боль. Постояв питання не того, що от, ти залишився і все. Тобто стоїть питання, бо я говорю, я готовий залишитися, все, оставляйте мене, я з друзями, з братями, зі своїми, буду стояти до кінця. Бійці не будуть першопрохідцями у цій клініці. 30 українських військових вже закінчили там курс реабілітації. Загалом литовці прийняли в своїх медичних центрах більше 100 наших військових. Українська сторона роботою закордонних колег задоволена. Дійсно, коли приїжджаєш ребят, у них в глазах грусть, розтерянність, а коли їх зустрічаєш, зовсім другий взгляд, тут вже видно і радість житті, тому що, як я вже відмітив раніше, вони отримують не тільки медичну реабілітацію, а психологічну реабілітацію. Юлія Трофімова, Сергій Толкач, новини 9 каналу.